Офіційна церемонія відкриття Дня міста 2019 «Мій рідний край, мого життя, міцна основа» відбулося на центральній площі Славутича. Зі сцени прозвучало багато приємних та добрих привітань. Ми вже в гарному настрої, ми вже в емоціях. І повірте мені, День міста – це далеко не просто сцена на центральній площі. Це не фудкорт в парку, хоча непоганий додаток до Дня міста, а це наші емоції. Це наша хода, це наша філософія життя. Якщо спитати, що таке місто взагалі? Чи це будинки, чи це дороги, площі, тротуари, атракціони? Я вам скажу ні, абсолютно погоджуюсь. Це люди, це ті люди, які живуть в цьому місті. Це ті люди, які створюють це місто своїм відношенням до нього, між собою. Інколи нам кажуть, що ми особливі. Славутич особливий в цьому світі. Інколи ми самі кажемо, що ми особливі, але мені здається, що ми і самі в те не віримо. А повірте мені, треба вірити, бо ми справді такі. У нас забрали Чорнобильську АЕС як генеруючу компанію, але Славутич вже більше 19 років живе без генерації електроенергії. І ми розвиваємось і крокуємо в майбутнє. Тому що ми і є Славутич, ми і є громада. Я вас вітаю з Днем міста, я вас вітаю з тим, що ви Славутич. Я вас обожнюю і люблю. Святом Славутич! Але урочиста частина все одно повинна бути. День міста 2019, 32 роки Славутичу, оголошується відкритим! Міста, найкраще місце на землі з найпрекраснішими людьми. Шановні друзі, в мене не буде кращої нагоди, як подякувати вам за ці 7 років життя з того моменту, як ми делегували мене представляти ваші інтереси в Верховній Раді. Це було дуже відповідально, всі ці роки були дуже непрості, але в співпраці з вами вони були дуже цікавими для мене, і я вам дуже дякую. Шановні друзі, я хотів би вам ще щиро подякувати за ваших дітей. Я хочу привітати вас вчорашньою визначальною для міста перемогою, коли Ліза Дудкіна отримала право представляти Київщину в Національному палаці культури України на головній сцені нашої країни, представляти Київщину, буде Славутич. Ми прийняли рішення з Юрієм Кириловичем. У мене ж така поважна місія ще. 200 обдарованих дітей Славутича відправляються на навчання в школі молодіжного лідерства, який відбудеться в таборі «Артек». Є ще одна величезна визначальна перемога, відзнака міста Славутич. І я маю величезну честь сьогодні від імені президента України присвоєно почесне звання «Заслужений журналіст України» Демідову Олександру Олексійовичу. Я прошу Олександру Олексійовичу. Це, знаєте, це дійсно заслужено. Це заслужило все місто, це заслужила ця людина. Дякуючи вам, дякуючи тому, які ви є. Я вітаю вас ще раз святом і вітаю Олександра Олексійовича з визначною нагородою. Славутича есть лицо, свое лицо необычное, и душа. Лицо открытое, красивое, а душа добрая и настоящая. На Экоэнергоатом решил сделать подарок
исходя из того, что сегодня исполняется 30 лет объединенной спортивной школы. Разрешите зачитать сертификат. Принято решение щодо фінансування будівництва багатофункціонального спортивного майданчика у місті Славутичі в сумі 950 тисяч. Від імені нашого голови Віталія Володимировича Кличка хочу вас поздоровити з цим святом. Я багато чув про місто, дуже часто зустрічався з вашим міським головою, коли він відстоював інтереси вашого міста, кожного з вас. Але я був вражений, коли побував в вашому місті. Тому я бажаю вам наснаги і постійного задоволення від життя, що вам пощастило, що ви живете в такому прекрасному місті. Зі святом вас! Дайте нам Юсу Гімі Мадіна! З праздником вас, друзі! Добрий день, шановне панство! Ми приїхали з міста побратима Вісагінас, це є Литва, Ігналінська атомна електростанція. Нас багато чого об'єднує. Не буду на цей рахунок щось говорити, але ми приїхали вас поздравити як депутати місцевої ради з вашим з днем народження вашого города. А ще було багато нагород і подарунків. Цьогоріч за рішенням Славутичської міської ради відзнакою за особистий внесок у розвиток міста нагороджені. Анатолій Забабонов, ліквідатор, пенсіонер тресту «Славутичатоменергобуд». Замбровський Валерій, ліквідатор, пенсіонер ДСПЧС. Ломова Жанна, тренер-викладач зі стрибків на батуті КДУ США. Орлов Максим, голова первичної профспілкової організації ЧС. Рак Ганна, вчитель Славутичського ліцею. Резан Олена, директор Славутичської загальноосвітньої школи номер 4. Слобожан Олександр, виконавчий директор Асоціації міст України. Сухецький Анатолій, ліквідатор, пенсіонер ДСПЧС. Черепов Роман, провідний фахівець надзвичайних ситуацій ВП «Атомремонтсервіс». Савін Андрій, головний інженер проєкту підвищення безпеки ДСПЧС. Розжигаєва Людмила, викладач-методіст з класу акордеону дитячої школи мистецтв. Диплом номінації «Подія року» за виконання проєкту «Проєктування будівництва та введення в експлуатацію НБК» отримав колектив спільного підприємства «Наварка».